Відкритий обласний чемпіонат з кікбоксингу, до сторіччя бою під Крутами, який надбрянський спорткомплекс профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» успішно приймав уже в третій раз, відбувся 2 лютого і розпочався парадом команд. Даний турнір з кікбоксингу вийшов за рамки обласного, оскільки в ньому взяли участь спортсмени з багатьох сусідніх областей. На урочистому параді директор надбрянського спорткомплексу Тарас Вінтоняк представив суддів, співорганізаторів, спонсорів турніру і підкреслив, що даний чемпіонат приурочений сторіччю бою під Крутами, коли наша молодь не побоялася переважаючих сил ворога і вийшла на бій на одному дусі. Учасників обласного чемпіонату з кікбоксингу щиро привітав надвір'янський міський голова Зіновій Андрійович. Саме 100 років тому відбулася знакова історична і трагічна подія для молодої країни. Саме 100 років тому відбувся бій за молоду незалежну країну. Саме 100 років тому відбувся бій під Крутами. І саме змагання відкритий чемпіонат області з кікбоксингу ми сьогодні присвятили хлопцям, які віддали своє життя за незалежність молодої української держави. Бажаю, щоб переміг найсильніший. І саме головне, хочу, щоб спортивна надвірна і надалі приймала не тільки відкриті чемпіонати області, а як це було напередодні у 2016-17 роках, місто Надвірна було центром боксу, було центром дзюдо, відкритих матчів і зустрічей з боксом. Під виконання державного гімну України капітани команд в Надвірнянському спорткомплексі підняли синьо-жовтий прапор. Чемпіонат з кікбоксингу розпочався. На ринг вийшли кікбоксери з усіх вікових категорій, починаючи від найбільш юних спортсменів, які вже у віці 8 років ставлять перед собою досить амбітні завдання. Просто сподобалось, тому я все вхожу і хочу вигравати все время. Тренер кікбоксерів міста Сторожинець Чернівецької області Володимир Дробит розповідає про свій клуб. Мій заснований в місті Сторожинець Чернівецької області 2013 року. Кікбоксинг в моєму місті – це новий вид спорту. Не було офіційно клуба. Я сам чемпіон України. В цьому ж залі я ставав чемпіоном Кубку Західного регіону. Чемпіоном відкритих рінгів був, заснував свій клуб, став тренером, підтягую молодь, треную. У мене в залі чемпіони України, чемпіони області, чемпіони відкритих рінгів, і другі номера, і треті є. Директор Надвірнянського спорткомплексу Тарас Вінтоняк наголошує, що поруч зі спортивними успіхами патріотичне виховання має бути на висоті. Цей турнір по кікбоксингу в нас був давно запланований, це відкритий чемпіонат області з кікбоксингу ВТКА. І ми його присвятили, так як співпали дати, до сторіччя Дня бою під Крутами. Оскільки я рахую, що зараз особливо єдиноборство – це є база для того, щоб наше юне покоління прекрасно розуміло, що бойовий дух повинен бути в здоровому тілі здоровий дух. Оскільки їм на їхні плечі сягне, я думаю, саме важкіше – це боротьба за нашу країну. І не дай Бог, щоб це вони не робили в окопах. А хай це роблять за рахунок свого духу, за рахунок того, що вони будуть виходити і в всьому світі та представляти нашу незалежну Україну. Такого рівня кікбоксинг Надвірна приймає втретє. І кожен рік коло учасників ширшає. Кікбоксинг дуже прекрасний вид спорту і дуже небезпечний, оскільки тут вже не дві ударні точки, як в боксі, а вже більше 6. Це руки, ноги і коліна. Тому він є дуже видовищний. Зокрема, ми вже більше 5 років розвиваємо поряд з боксом кікбоксинг. І є вже і приємні новини. В Парижі, це наступна Олімпіада, яка відбудеться через 6 років, французи на правах того, що вони є господарі Олімпійських ігор, вводять свій традиційний вид спорту. Це французький бокс-сават, але в народі він називається кікбоксинг. Так що, через 2 роки, вже офіційно на Олімпіаді літній в Токіо буде представлений кікбоксинг як уже олімпійський вид спорту.